Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. З 16 січня 2021 року вся сфера обслуговування в Україні буде українською мовою. Про це заявив мовний омбудсмен України Тарас Кремінь. Сьогодні детальніше про те, чому цього закону не варто боятися, чому мова – це не про патріотизм, а про самоідентифікацію нації, будемо говорити разом з нашою спікеркою. Я рада вітати у нашому прес-центрі філологиня Оксана Богун. Оксана, я вас вітаю. Вітаю. Будь ласка, даю вам слово, розкажіть, чому дійсно мова – це не про патріотизм, це в першу чергу про самоідентифікацію нації. Будь ласка, розкажіть. Вітаю, доброго дня. По-перше, українізація – це не з поганих речей. Взяти, наприклад, будь-яку іншу країну, там є державна мова, на якій всі спілкуються. Чому у нас не має бути так? Це по-перше. По-друге, ніхто не забороняє російську чи будь-яку іншу мову у вільному спілкуванні, у вільному житті. Тобто на праці це має бути українська обов'язково, бо вона є державною мовою, а удома, на можемо сказати, навчанні, між собою можемо спілкуватися на будь-якій іншій мові. Це безумовно так. Тобто це не є поганим. Ніхто не збирається, наприклад, звільняти людей, якщо вони не знають української мови, тому що в Україні є, наприклад, багато іммігрантів, які цієї мови взагалі не знають. В нашому університеті також є багато іноземних студентів, і ніхто не збирається їх виганяти з країни, тому що вони не знають цієї мови. Вибачаюся. Просто ми говоримо дійсно про самоідентифікацію, тобто знання мови. Можна знати українську мову, але говорити на будь-якій іншій. Чи все ж таки варто притримуватися того, що і володіти, і говорити, і розмовляти потрібно саме українською мовою? Чому? От є відповідь на це запитання, чому ми маємо говорити українською мовою, а не тією, якою нам зручніше або комфортніше? Багато хто просто затверджує, що от я живу в Дніпрі, я живу там не на Западній Україні, не у Львові, і я можу говорити російською. Чому нам все ж таки варто дотримуватися того, що українською мовою теж треба володіти? Ну, по-перше, бо Дніпро, Западна Україна чи Львів – це все ще є Україна. По-друге, щодо самоідентифікації людей, я все ж таки вважаю, що якщо людина є якоїсь національності, то вона має притримуватись все ж таки певних етичних чи етімологічних норм стосовно її походження. Наприклад, якщо людина українка, українець, чому ми не знаємо української мови? Або чому ми не вчимо її з народження? Це інше досить важливе питання. Ось, і що ще хотілося б сказати. Я вважаю, що це можливість розуміти, в першу чергу, себе самого і один одного, побачити, які ми всі є на своїй батьківщині. І через те, що в кожного з нас різний досвід, і цей досвід формує наше мислення і ставлення одне до одного, у багатьох людей може скластися думка, що спілкування українською мовою – це якийсь нонсенс у сучасному світі, тому що ви взагалі помічали, як люди дивляться на інших на вулиці, наприклад, коли чують українську мову. На наш час спілкування українською – це коли людина спілкується українською, вона як біла ворона на наш час. І я вважаю, це неправильно, це взагалі неправильно, коли ми кажемо про Україну. Ну, тобто, як це? Ти знаходишся у рідній країні, і коли ти спілкуєшся на рідній мові, на тебе дивляться як на якогось чужинця. І я вважаю, що закон про українізацію – це досить справедливе впровадження, адже наша мова не повинна помирати, не повинна забуватись.
От ми говоримо саме про українізацію. Якщо говорити у порівнянні з російською мовою, що можна сказати про нашу мову, про українську? Чому ми все ж таки, як я вже зазначила, повинні говорити саме українською, а не російською, якщо от порівнювати дві ці мови? По-перше, запобігаючи, наприклад, національного конфлікту, да, можна сказати, що нашу мову все ж таки вчать у школі. В нашій країні нашу мову було б набагато легше, наприклад, прибрати дисципліну російська мова і залишити тільки українською. У дітей не було б дисонансу, що вони вчать дві мови одразу, і потім ще додають англійську, і потім ще додають якусь французьку. Ось, наприклад, чому ми повинні, наприклад, вводити окрему дисципліну для російської мови, якщо у нас є наша державна. В Росії ж не вчать українську як другу мову, вірно. Ось, і на мій погляд, українська мова просто милозвучніша. Якщо, от, до речі, порівнюючи знову ж таки з російською, дуже часто, коли ми приходимо, наприклад, до книжкових магазинів, ми обираємо книги саме російською мовою, тому що багато хто говорить, мені так зручніше, мені так комфортніше читати, так легше сприймається інформація. Чому варто переходити саме на українські книжки? Ми не говоримо не те, що про українських авторів конкретно, а взагалі про книжки з перекладом на українську саму мову, а не на російську. Ну, щоб переносити себе з російськомовної середи до українськомовної середи, адже так і мова почне сприйматися легше, і зникне оце відчуження від іншої мови. Так, звісно, коли ми в сім'ї спілкуємося російською, між собою спілкуємося російською, книжки читаємо теж російською, звісно, виникає обурення щодо українізації, наприклад, робочих місць, але коли ми переносимося, наприклад, в українськомовну середу, українська мова перестає бути для нас чимось чужим і незрозумілим. Ось, тому, ще є така думка, що більшість людей купляють все ж таки російський переклад, бо там розвиненіші перекладачі. Тому що в українській сфері, наприклад, тільки нещодавно, з історичної точки зору, почалася українізація літератури, коли більш авторів стали перекладатися українською мовою, більш літератури друкуватися українською мовою. І до цього більшість літератури була друкована російською. І більшість людей читали російською, і тому зараз ми маємо те, що маємо, коли у нас люди спілкуються російською мовою і не хочуть знов спілкуватися українською. От за книжки, знову ж таки, фільми. Багато хто говорить, що от навіть кінотеатрів не хочуть ходити люди, тому що фільми показують виключно українським перекладом. Чи це закладено у нас вже дійсно історично, що ми не сприймаємо українську мову? Чи це можливо якось змінити, викорінити в собі от любов до мови іншої країни і привити в собі любов до рідної мови? Як це, от яким шляхом це можна зробити? Можливо, є якісь поради, що треба робити батькам зі своїми дітьми, молодим людям самостійно, що читати, писати, що робити, аби от привити в собі любов до рідної мови? Ну, з дітьми, звісно, легше, тому що вони малі, їх легше привчити з маличку до цього, коли вони з маличку будуть рости в українськомовній середі. А от з тими, хто доросліше, звісно, буде важко в якомусь плані, адже перекинутися з однієї мови на іншу в один момент не вийде. Чому всіх так лякає наближаючися українізація робочих місць, тому що ось воно буде у січні, а багато людей ще просто не готові до цього. На мій погляд, варто читати книжки, намагатися читати. Не потрібно себе примушувати, просто намагатися читати, дивитись, слухати, як буде зручніше, кому як зручніше сприймати інформацію, то і так і буде її, скажімо так, отримувати. Ось, на мій погляд, просто варто переносити себе потроху в українськомовну середу,
та звикати до української мови рідної нашої. Ну і отже, якщо підсумувати, то чому все ж таки не варто боятися цього закону, який з 16 січня 2021 року, сфера обслуговування у крамницях, у магазинах та різних кафе, закладах харчування повинні з нами говорити українською мовою? Чому цього закону не варто боятися ні як представникам сфери обслуговування, ні от тим, хто буде цим обслуговуванням користуватися, тобто пересічним от нашим громадянам українським. Чому не варто боятися закону про українську мову? Тому що це є наша рідна мова, і ніхто не примушує нас її вчити. Всі просто хочуть перенестись знову в українську мовну середу. Ніхто не буде звільняти людей, ніхто не буде виганяти з крамниці, якщо ми спілкуємося не на українській мові. Всі просто хочуть знову повернути рідну мову в використання людьми. Та й все. Що ж, вдячна вам за сьогоднішню нашу прес-конференцію. Говорили разом з філологиною Оксаною Богун про те, чому не варто боятися закону, який буде введено з 16 січня 2021 року. У кафе, крамницях та на АЗС обслуговуватимуть споживачів українською мовою. Варто зазначити, що якщо ви як споживач будете просити, аби з вами розмовляли російською, то у такому випадку представники сфери обслуговування можуть перейти на російську мову. Але давайте пам'ятати про те, що все ж таки ми живемо в Україні, ми є українцями і наша рідна мова українська. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!